который упал. Завязались бойцы у борцовской боротьбе. Ось зараз цікавий двобой алібардиста з бойцом з фальшіоном. Боец с фальшионом и больше ростом, и пришел в ближний бой. Алибардисту складано его. Складано алибардой будет змагаться. Ну и вот такое падание почалось на одном боку Шранков и на другим боку. Кто кого переможе своей волей до перемоги. И там, ось алибардисты оказались заложниками того, что у них долгие алибарды. У далеким бои яны вельми зручные, вельми эффективные, але у ближнем бои ими володать вельми складано. Так, маршалки тут двумя кнопками цитрина. Двумя? Все. Итак, тут вырашальная бойка. Переможе алибардист с Кайзера, альбо боец с фальшионом с белого тура. Я попрошу подтримать бойцов, как придать им силы. Ось ідуть і захвати, і удари щитом. Алібардисту вельми складано, йому і зброю треба тримати. І ударити він не може. А він спробує борцовським прийомом звалить белого тура. Правда, йому це невідомо, що хто кого доля завалить. Стоп! У бойця білого туру врешті-решт відбулося дотикання землі 3 кропками. І